Привіт і слава Україні! Друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А ми з вами маємо можливість сьогодні обговорити декілька новин, які, на мою думку, заслуговують, скажімо так, особливої уваги. Ми не будемо багато присвячувати часу зовнішній політиці, в основному зосередимося на наших сьогоднішніх новинах, на Україні, ну і трішечки зачепимо Росію. Отже, починаємо. Пан Веніславський, це є такий представник президента України, був в Конституційному суді, коли вони відстоювали розпуск парламенту, нібито законність його в 8-го скликання, але зараз не про те. Пан Веніславський – це є представник президента України саме в парламенті. Так от цей слуга народу сказав нам, що скоро повістки будуть вручати через Дію. В той же час пан Федоров, ну той, що має відношення до Дії, назвемо його так, клянеться божиться, що то неправда, що навіть в розробках такого нема. Друзі, чесно кажучи, що ще вам не нагадує Росію? Ми всі цілий тиждень обговорюємо, що Путін закриває кордони, що Путін вводить електронний документообіг в контексті надсилання повісток. Ну, ще окрім того, що він надсилає повістки на електронні кабінети громадян, там зразу йдуть наслідки, заборона користуватися транспортними засобами, тобто посвідчення водія там якось призупиняється, заборона здійснювати різні оборудки, покупки і продажу нерухомості. Що там ще? Я, чесно кажучи, всіх там тих трешів не знаю, там кредит не можна взяти. Ну, в них там дуже багато треша. Ну, що нам ще не вистачає? Ні, я розумію, що в нас іде війна, що обов'язок кожного громадянина України це має бути виконаний, тому що захист держави – це священний обов'язок. Ну, якщо ми говоримо, що громадяни України мають користуватися якимись правами конституційними, то було б непогано, якби вони ще виконували ті обов'язки, які теж в Конституції закріплені. Але тим не менше, ви знаєте, от мені так це нагадує свобода слова. Ну, ні, свобода пропаганди, так. Телемарафон, що там ще, відповідні кроки в контексті заборони мітингів. Ну, звичайно, ми маємо забороняти мітинги, тому що в нас іде воєнний стан. Що ще в нас там такого? Тоталітарне правління? Так, тому що в нас немає сьогодні демократичних процесів, тому що в нас сьогодні парламент, гілка влади, потім виконавча гілка влади. Це все те, що підпорядковується Банковій, ну тільки не Зеленському, а Єрмаку. Зеленському нема коли, він дуже зайнятий. Ми його сьогодні не чіпаємо, він там за оплесками їздить. Але тим не менше, дуже багато речей мені нагадують кроки, які робила Росія в свій час. До речі, я хочу згадати, що проблема російської демократії якраз полягає в презумпції винуватості громадянина. Так, я не буду зараз розповідати, як вони це маніпулятивно виводять на гора, але в нас такі перші кроки теж зроблені. Я вже на попередньому випуску говорив, що презумпція винуватості, наприклад, в податковій. Податкова пише штраф, а якщо ти не винуватий, то ходи в суди і по півроку доказуй, що ти не винуватий. І дуже багато речей, які в нас сьогодні нагадують боротьбу проти дракона тим, хто сам хоче стати драконом. Ну, десь так. Ну, це, скажімо так, мені це так нагадує. Тим не менше, Федоров заперечує, повісток, каже, в Дії не буде, а ми чуємо, що влада дуже хоче цю Дію впровадити, бо їх цікавить, в принципі, не повістки військкомат, їх цікавить голосування, вибори через Дію. А хто тримає в руках сервер, той тримає в руках результат. Ну, це я так думаю. Їдемо далі. Отже, нещодавно вигулькнула новина, така досить серйозна. А де Смішко? Я, чесно кажучи, почав дивитися, шукати в інтернеті. Нема. На сторінці щось в ютуб-каналі останні там рухи були рік тому. І десь, скажімо так, декілька місяців теж якісь відіки перепощувалися і щось там, якісь заяви робилися, але людина повністю пропала. Так, саме той Смішко, якого всі пророчили, як людину, котра врятує Україну. Але я хочу сказати, що ні для кого вже не секрет, що в інтернеті можна знайти фотографії, де Смішко і Патрушев сидять один коло одного, ну і біля них там ще якась там свита. Так от, де Смішко? Це та людина, яку деякі пропагандисти росіянські говорили, що він має стати гауляйтером України.
Ну, там ще вони говорили про Мураєва, але мене цікавить саме Смішко. До речі, ну, він же ж виріс на телеканалі «Наш», на телеканалі саме пана Мураєва. Отже, історія дуже цікава. Ні, я можу, звичайно, спитатися, і де Баканов? Прихожанин Російської православної церкви. Але ну, про це вже якось ну, не в тренді запитуватись, тому продовжуємо далі. І якщо ви додивилися до цього моменту, то зараз саме час тиснути на кнопку «Спонсорство» або допомогти хоча б перепостом цього відео. Підписуйтеся на мій YouTube-канал, ставте вподобайки, ну і, звичайно, прокоментувати ви зможете на протязі цього всього відео. А ми продовжуємо з вами далі. Отже, я можу тільки про Баканова згадати в контексті «Армія, мова, віра». Ми бачили виступ президента, скажімо так, привітання з Великоднем, і вроді би він вже все повторив те, що казала минула влада, отже армія, мова, віра, вони вже це сказали. Єдине, що мені на голову не налазить, чому рятують до сих пір Баканова. Я розумію, що Баканов, а ще в нас був такий Хорошковський, пам'ятаєте, такий був в нас ФСБшно-керівник СБУ, який, до речі, в свій час врятував саме Баканова від кримінального переслідування за маніпуляції в приватизаціях енергетичних об'єктів. Можливо, хтось забув, але президент Зеленський сказав нам, що це є саме чесний керівник СБУ. Я не буду зараз нагадувати про ті скандали ФСБ, які зараз пов'язані з розслідуваннями, з призначеннями від Баканова, але тим не менше. Я пам'ятаю іншу фразу Зеленського: якщо хтось з мого оточення порушить закон, я піду у відставку. Ну це так, обіцянка, цяцянка, їдемо далі. Їдемо далі і повертаємося до нашого відомого Арахамії. Отже, більше як 200 днів плюс, ну, з гаком. Тому Арахамія зареєстрував законопроект, щоб повернути декларування чиновників, службовців і т.д. і т.п. Ну, ми пам'ятаємо, що під прикриттям війни вони відмінили це декларування, і зараз, я думаю, ми будемо сильно здивовані, коли ці декларування знову почнуться, і ми побачимо, скільки ж хто під час війни заробив. Я розумію, що якби він в день подачі реєстрації цього законопроекту, наголошує голова цієї фракції «Слуга народу» в парламенті, так от якби під час реєстрування цього законопроекту Арахамія завагітнів би, то десь на День Конституції вже б народжував би. Ну, чесно кажучи, ви або до красивих, або до розумних. Вам же ж неоднозначно зробили натяк, що наживатися, барижнічати і мародерити під час війни – це дуже великий гріх. То не грішіть, будь ласка, в ці святкові дні. І після свят зразу в єдиному пориві поверніть декларування чиновниками своїх статків. Дуже хочу подивитися, хто яку машину придбав під час війни, хто, можливо, знову якась чиясь мама полюбила скорость, чи дуже сильно стали успішними бізнесвумен їхні дружини. Мене це цікавить. Я думаю, не тільки мене, тому надіюсь, що все-таки на День Конституції вони народять, чи, можливо, раніше. Тим не менше, нікуди від відповідальності вони точно не дінуться, тому що я бачу, як, скажімо так, загинається «Слуга народу», і навіть ребрендінг їм не допоможе. На моє глибоке переконання, це політична сила труп. Так, я так думаю. А ми продовжуємо далі. І я хотів би поговорити про нашого дуже відомого дипломата. Дипломата, так, саме дипломата. Я тут навіть собі записав. У нас є такий пан Кулеба. Я би хотів би поговорити про його певні дипломатичні заяви. А отже, пан Кулеба почав розповідати. Саміт НАТО повинен зробити крок до членства України. Сурогатних рішень не приймемо. Ух, гнівно. Очільник МЗС Кулеба. За його словами, Україну влаштовують лише рішення щодо її членства в Альянсі. Інший заголовок. Тема ПДЧ в НАТО для України знята. Ви забули проїхати. Нам пообіцяли членство і час його надати. Кулеба. ПДЧ існує для того, щоб уповільнити шлях України до НАТО, кажуть в МЗС. Тобто це такі заголовки, сьогодні гнівні пости робить пан Кулеба, великий дипломат. І він думає, що теза Зеленського «Джо, чому ми до сих пір не в НАТО?» Сьогодні її можна активізувати, підняти на гора і хамським чином розмовляти з нашими союзниками. Пане Кулеба, я вам нагадаю, що так, я теж дуже хочу стати членом НАТО, щоб наша держава мала парасольку, безпекову парасольку від подальшої агресії Росії.
Але на дипломатичній мові вам же сказали, що НАТО це не лише військовий, а військово-політичний союз. І щоб це слово політичний спрацювало, то в НАТО, в стандартах НАТО, немає яєць по 17 гривень. В НАТО, в стандартах НАТО, корупціонерів не призначають керівниками антикорупційного бюро. В НАТО, в їхніх стандартах, судова система незалежна від телефонного права президента Татарова і іже з ними лежащих. В НАТО, в розвідники, керівники розвідок, не живуть в одному будинку з росіянськими громадянами Росії у вигляді Гогелашвілі. В стандартах НАТО главна маша страни без допуску до державної таємниці не присутня на нарадах, пов'язаних зі спецоспераціями вагнерівців тощо. Тому от такі от в нас дипломатія. Я не буду далі продовжувати, тому що він все одно може не подивитися моє відео, але якщо ви зробите репост, можливо, до нього це теж дійде. Ну і на завершення сьогоднішнього дійства хочу сказати, що є така відома компанія «Абсолют», та яка виготовляє горілку, і вона повертається на ринок Російської Федерації. Це вам про санкції і про те, що, напевно, дуже погано ходили до церкви і не молилися. Справа в тому, що дуже багато компаній працює далі в Росії. І ці криваві гроші дозволяють їм заробляти не лише в Росії, але й в Україні. Тому я би хотів, щоб ми всі разом вимагали від нашої влади ввести санкції щодо всіх тих компаній, які ще є на ринку Росії. До речі, IKEA, як там? Все нормально у вас в російському виробництві? Дехто розповідає, що не може продати, дехто ще щось розповідає. Ну, чесно кажучи, я думаю, що той, хто працює в Росії, не має морального права бути присутнім в Україні. Так само, як і Ашан. Друзі, на цьому в мене все. Хочу нагадати, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!